Податкова знову розкриває бізнес, який приховується за групою ФОПів і на цей раз оштрафувала на 3 мільйони 400 тисяч гривень. У цьому відео розповім про цей публічний кейс податківців і поділюся своїми думками, наскільки в реальному житті це можливо. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами, і я на цьому відео. З самого ранку 4 листопада на сайті податкової прогреміла досить гучна новина. Податкова за результатами перевірки розкрила групу ФОПів, яка насправді була великою торгівельною мережею і змогла оштрафувати цю групу ФОПів на 3 мільйони 400 тисяч гривень. Із тексту новини ми можемо побачити, що одразу було проведено аж 17 фактичних перевірок в різних областях України. Оригінал тексту новини як залишив себе в телеграм-каналі. Всі ці перевірки були проведені в одній і тій самій мережі, причому мережа мала одну торгову марку, а в кожній торговій точці був інший ФОП, а навіть деколи в одній торговій точці було декілька ФОПів просто з окремими касами. Вказується, що саме от в форматі фактичної перевірки податківцями було виявлено порушення трудового законодавства, а також порушення закону про касовий апарат. З цієї новини ми можемо побачити 4 основні тези. По-перше, було проведено фактичну перевірку. По-друге, було зафіксовано порушення закону про РРО. По-третє, було зафіксовано, що 24 людини було оформлено неофіційно. Ну і по-четверте, як наслідок, штраф 3 мільйони 400 тисяч гривень на всіх цих ФОПів. Насправді, давайте подумаємо, чи реально таке можливо в реальному житті про те, що нам розповідають податківці. Фактична перевірка справді можлива. І дійсно, податківці мають право приходити на торгові точки, причому має бути мінімум 2 інспектори, які явилися, і вони можуть фіксувати як порушення трудового законодавства, так і порушення правил роботи по закону про касовий апарат. Для того, щоб провести таку перевірку, податківці мають мати, звичайно, що посвідчення інспектора, мають мати направлення на перевірку і наказ на перевірку, який оформляється керівником податкової. Скоріше за все це мало би бути. Але чи дійсно можна накласти такий штраф 3 мільйони 400 тисяч гривень? Звідки він взагалі взявся? Я, чесно кажучи, дуже сумніваюся, що це реально, і давайте поясню чому. Ну а почнемо ми банально з найманих працівників. Ми точно знаємо, що станом на зараз за неоформлення одного працівника штраф 201 тисяча гривень. Якщо у вас 24 працівника, які не оформлені і їх виявляють, то ми просто 24 множимо на 201 тисячу, і в нас виходить аж 8 мільйонів 824 тисячі гривень, тобто це штраф за всіх неоформлених працівників, якщо б їх дійсно виявили. В нас чомусь в тексті податківців 3 мільйони 400 тисяч гривень штраф, тобто вже суми не сходяться. Проте давайте нирнемо трішки глибше, і звичайно, що скоріш за все торгова мережа саме ділилася на ФОПів-спрощенців, оскільки це найбільш раціонально. Але згідно статті 265 Кодексу законів про працю, за перше порушення у спрощенців в разі неоформлення найманих працівників передбачено лише попередження, тобто оштрафувати не зможуть. І навіть якщо у вас 100 працівників, 150 працівників, отак як податківці написали 24 працівники, якщо це перше порушення, то ніякого штрафу бути не могло. Тепер давайте рухатися далі і поговоримо знову ж таки про РРО. Для того, щоб оштрафувати підприємця в межах фактичної перевірки за порушення правил роботи із РРО, потрібна фактична закупка. Щоб зробити фактичну закупку, потрібно мати на це гроші. Станом на зараз діє пункт 12 прикінцевих положень закону про касовий апарат, який говорить, що під час дії воєнного стану штрафні санкції не застосовуються. Знову ж таки, якщо ви хвилюєтеся, що це податківці будуть ігнорувати, ви можете скачати собі програмний касовий апарат, встановити просто на свій смартфон. Наприклад, можна завантажити чекбокс. Лінк на чекбокс залишу в описі під цим відео. Тому давайте будемо моделювати власне цю гіпотетичну ситуацію податківців. От вони прийшли до цих підприємців, напевно, що їм виділили аж приблизно 3 мільйони гривень готівкою, щоб вони мали ці гроші в кишені, і вони ходили і купляли товари і фіксували порушення. Звичайно, що в нас все одно є пряма норма закону, і яка б вона б не була, все одно на неї можна посилатися і оскаржувати такі штрафи податківців в суді. Ну, але допустимо, що податківці ігнорують цю норму, ходять, тратять гроші, закуповують товари, фіксують, що немає касового апарату, і таким чином пробують підприємців оштрафувати. Тому гіпотетично таке бути може. Штраф за відсутність РРО, не враховуючи ніяких пільг, становить 100% від суми продажі товару. Тому для того, щоб назбирати 3,5 мільйони гривень штрафів, треба закупити товар готівкою на 3,5 мільйони гривень.
гривень, що досить суттєво, і мені тяжко собі уявити, як в поточних реаліях готівкою інспекторам видали 3,5 мільйони гривень, і вони ходять по торгових точках і все собі купляють, роблять контрольні закупки для того, щоб виписати штрафи. Звичайно, що ви справедливо можете відмітити і напишіть про це в коментарях, що податківці можуть взяти виписку з банківського рахунку, подивитися, що там були платежі по еквайрингу і по цьому просто оштрафувати. Але стоп, секундочку, виписку з банківського рахунку можна взяти тільки тоді, коли є документальна перевірка. В межах фактичної перевірки цього зробити, ну, ніяк неможливо. А на документальну перевірку поки що діє мораторій. Як наслідок, насправді, до таких рейдів є багато питань. По-перше, як можна було оштрафувати за неоформлення 24 працівників на 3 мільйони 400 тисяч гривень, якщо як мінімум це на 4 мільйони з гаком штрафу. А максимум, що, по суті, будуть оспорювати підприємці, це взагалі відсутність штрафу, оскільки, скоріш за все, вони єдинники, а за перше, порушення передбачено лише попередження. По-друге, досить безмістовно так само ходити і тратити аж 3 мільйони готівки для того, щоб зафіксувати штраф за нероботу з касовим апаратом, тому що, знову ж таки, чорним по білому пункт 12 прикінцевих положень пише, поки воєнний стан, штрафи не застосовуються. Тому, знову ж таки, цей штраф, напевно, що будуть скасовувати в суді, і чи є рентабельність взагалі витрачати на це час, заляковувати підприємців, якщо вони і так це насправді скасують в суді, а відповідно всі ці ходьби і так далі, це просто витрати бюджету. Насправді, я думаю, всі ці питання риторичні, і ви і так розумієте на них відповідь, і на цій позитивній ноті зразу нажимайте на моє інше відео, в якому я теж висвітлював один публічний кейс податківців, де вони розкривали групи ФОПів. Нажимайте на екран, переходьте на це відео, воно вам буде корисним, побачимось в наступному ролику.